Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини» в студії Анна Коробова. Сьогодні о 13:30 має розпочатись засідання у Шевченківському районному суді Києва у справі Владислава Мангера. Його підозрюють у замовленні вбивства помічниці Херсонського міського голови Катерини Гандзюк і розглядатимуть питання щодо зміни міри запобіжного заходу. Зараз з нами на зв'язку київська колега Роксолана Бичай. Роксолано, що зараз відбувається? Колего, зараз ще не почався суд, не впускає ще нікого до судової зали. Тут зібралися власне учасники, хто замовив Катю Гандзюк, громадські організації, громадська група. Також зібралися прихильники Владислава Мангера. Вони не кажуть, хто вони в власне такої організації. Просто кажуть, що Мангер нічого не винен. Переконують. Черга перед судовою залою з журналістів, власне, і тих людей, які хочуть спостерігати за судовим засіданням. Почати мали о 13:30, але, власне, ось така зараз затримка. Будемо тут залишатися, теж за тим, що, власне, відбувається на... і чи почнеться судове засідання. Це була Роксолана Бичай, вона знаходиться у Шевченківському суді Києва, де мають розглянути питання щодо зміни запобіжного заходу Владиславу Мангеру. Нагадаємо, 15 лютого Владислава Мангера, голову Херсонської обласної ради, випустили під заставу. Майже 2,5 мільйона гривень вніс його адвокат Дмитро Ільченко. Кореспондентам Суспільного правозахисник розказав, що це його особисті кошти. Повідомлення про підозру Мангеру вручили 11 лютого. За даними Генеральної прокуратури, Мангер звернувся до посередників, а ті знайшли безпосередніх виконавців убивства Катерини Гандзюк. Схему організації та нападу оприлюднив генпрокурор Юрій Луценко. Сам Мангер звинувачення відкидає і називає справу проти себе політичним замовленням. Торік у липні радницю Херсонського мера Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою. За 3 місяці вона померла в столичній лікарні. У грудні правоохоронці оголосили підозру в організації нападу Олексієві Левіну. Той з України виїхав. СБУ оголосило його в розшук. Окрім Левіна, у справі ще 6 підозрюваних. 4 зізналися в скоєнні злочину, ще один співпрацювати зі слідчими відмовився, 6-й Мангер провину свою заперечує. О 7:30 у Херсоні відкрилась дачна навігація. 3 перші катери відправились за напрямками Ольхово-Дніпро, Потьомкінський острів, до і за Пудову протоку, Гола пристань, Кардашинка. Анна Тон готує цей матеріал до ефіру, а зараз про нього коротко. На дачі там багато справ, які треба зробити – загребти, посадити. За словами директора комунального підприємства «Херсонкомунтрансервіс», з вівторка по п'ятницю перевезення пільгових категорій пасажирів здійснюється безплатно за рахунок субвенції. Взагалі ми плануємо вийти на 5 теплоходів і десь 17 напрямків будемо обслуговувати. На даний час радою виділено, передбачено 3 мільйони 700 тисяч. На даний час на пільгові категорії населення. Це пільгова категорія населення, яка буде здійснювати перевезення в будні дні, це безкоштовно. Але якщо приходить пасажир, який не має пільгової категорії, то для нього буде коштувати 30 гривень. В неділю і в суботу для пільговиків це пів вартості проїзду, це 15 гривень. Повний сюжет дивіться у наступних випусках «Таврійських новин». Ми побачили, що у першому турі голосування явка виборців збільшилась. Це є дуже позитивний момент, сказав на прес-конференції у кризовому прес-центрі голова Херсонської обласної організації Комітету виборців України. Ми сподіваємося, що це є позитивна тенденція, коли люди знову відчувають безпеку, відчувають бажання йти обирати, вирішувати проблеми цивілізованим способом, а не через стихійні протести або через відмову у голосуванні. Це є позитивний момент. Але що буде у другому турі? От є найбільшою інтригою. Можливо, ці два кандидати, які зараз у другому турі, вони
можуть викликати деякий такий протест частини виборців, бо вони, можливо, не відображають всі інтереси суспільства. Тому, на мій погляд, що явка у другому турі може бути меншою, ніж зараз. Хоча попереду 3 тижні, і штаби цих 2 кандидатів, вони можуть провести такі от кампанії по залученню виборців, по мобілізації виборців. Зараз цей сюжет готується до ефіру і повністю ви зможете побачити його у вечірніх випусках «Таврійських новин». Сьогодні о 16-й годині у виставковій залі Херсона відкривається виставка робіт декоративного житкового мистецтва. Участь у ній беруть, за словами організаторів, професійні художники та творча молодь. Як готувалася експозиція, бачили кореспонденти Суспільного. Ну, а Наташа не водить тут так, да. У виставці роботи 40 майстрів декоративного житкового мистецтва. Половина з них – студентів Херсонських державного та Національного технічного університетів. Давно поміняли формат наших виставок, і виставляються і самодіяльні поряд з професійними. А на цей ряд багато студентів. Я думаю, що це буде цікаво і викладачам, і для самих студентів буде якась підтримочка і стимул для того, щоб їх хтось бачить. 27 робіт, виконаних у техніках повсть та кераміка, представили студенти Національного технічного університету, говорить його представниця Олена Чепелюк. Студенти Херсонського національного технічного університету, кафедри дизайну, вони завжди приймають участь у виставках, але це завжди виставки їх робіт, де в них немає конкурентів. І сьогодні в них буде така можливість подивитися на свої роботи в контексті робіт інших художників міста Херсону. Як розказав Олександр Ковач, роботи на виставку обирали за певними критеріями. Це художній підхід до роботи, творчий підхід. Друге – майстерне виконання. І найголовніше – це той смак, не кажу високий, але середній рівень має бути. Це, як сучасною мовою кажуть, арт-об'єкти. Тобто тут багато різних технік, багато різних, так, скажімо так, як направлень, да? Тут і витинанки, і робота з деревом, і батік, і гобелен, і валяння, багато-багато різних технік, і тому це не зовсім картини. Презентація виставки сьогодні. Експозиція працюватиме протягом 2 тижнів. Оксана Страмнова, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. І поки що це вся інформація. Наступний випуск «Таврійських новин» о 17-й годині.